Братва, у нас 10 ранку, до матча залишається 7 годин. Чи попадемо ми на нього, чи ні, поки що питання. Але я дуже вірю і сподіваюся, що нам все вдасться. Притворився журналістом, щоб попасти на матч Динамо Київ – Донецький Шахтар. Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого. Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матимеш шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті FavBet. Я вірю в тебе. Прикол же в тому, що в нас проходок ще немає, і не факт, що нас ще пропустять. Ми будемо прориватися. Наше спасіння йде. Але не факт. Дякую. Порядок? Так, все, порядок. Все, спасибо. Опа. Богдан, а ти Плей Джексон? Ну. Ні, ну скажи, ти Плей Джексон? Ну, звісно. Скільки ти на каналі? 100 тисяч. Витримай. Без п'ятої. Підемо зараз на парковку, подивимось, що там у кого стоїть. Ти завжди будеш розмовляти? А Мудрика побачимо сьогодні чи ні? Мудрика побачимо. На Динамо, з Іксом? 1Х, так. 1Х? Угу. Я думаю, 1Х навіть і та більше півтора. Ну там нормально, якщо 1Х більше півтора, то там десь півтора. Давай, я ставлю на рахунок 1-1. Ну типу Динамо сьогодні зробить, так? Да? Угу. Для ДК зіграти навіть нічу, це зараз буде нормально. Ну це так більшість думає. Поріхую а ми йдемо тільки за перемогою. Ну. Ну ми йдемо за контентом, а ще отримаємо перемогу і взагалі буде. Це прекрасно. Богдан хоче походити, я просто переймаю за те, що нас за наші стріма хтось так переловить. За накрутку. Накрутку таку зробить там. Накрутку переглядів хтось таку зробить. Ти взагалі ж прийшов сюди як оператор, а чому я сам себе знімаю? Скільки ще до матчу? 40. 50 хвилин. Ну, дивись, вийдуть футболісти десь. Десь через 20 хвилин. Андрієвському поздоровку. Так а ти що, по каву підеш? Де її взяти по каву? Ну я не знаю, сходи десь пошукай. А я тут місця потримаю. Бо зараз якийсь 1+1 медіа прийде. Скажу ви, Плей Джексони. О, п'ята ви виходять. А Трубін сам розминається, він ну, основний. Волосы для чук. Ну всі молоді. Слушай, що це? Мишурець, Рататинчик. Це стартовий склад? Типу... Нас обманюють. Шепелів не грає, Гармаш теж. Я думаю, Гармаша випустили на старті. А хоча на шахту Гармаша. Короче, братва, глянули склади. Щось нам не подобається тут. Де наші нападники? Які? А вони були? Березниченко, Верда, Хліб. Ну і на 90-10-й пропустять. А ще сьогодні Верес Минай грає. Якщо серйозно, Вересу треба більше вірити в себе, ніж в Бога. Тоді вони будуть перемагати. Бондар, Бондаренко, Гочевайшвілі, Джурашек. Ракіцький, Матвієнко, Конопля, ну, та все, всі. Так, всі спортсмени на місці. Питаю, на травмі чи ні? І Попов тут. Треба, щоб вони виграли. А ти на Попова щось казав погане? На стрімах? Ні, на Попова ні разу. Ні разу. Да. Караваєв може підходити, вийде мені. Ні, ну Караваєва то зрозуміло. Я теж, якщо б був більше Караваєва в два рази, я теж би там виділувався. До Попова я не піду. Сергій Рамов. Зі стола в подкаті, як заїде в спину. В грудах з дно. Та ні, я нічого не казав. Був нормальний пацан. Ось вони ходять в шкафці. Ми побачимо гол і потім скільки секунд буде по MyScore. Давай промоніторимо. Ну. Це гра. Ну що, пацани, якось поки що сухо. 10-та хвилина, не одного удару у ворота. Знак якості. Yeah!
Просто один удар, яка миша. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зато контент пішов. Чувак, удар це не очень. Ні, ну там воно, знаєш, як м'яч вільнув, вільнув, напевно, м'яч. Я не знаю, це треба дивитися повторки. Ти викупаєш, що це хоч щось, ми чекали 22 хвилини. Ну це було вже хоч щось. Хоч щось два. Ну, куди попало? Тупо чемпіонат Конотопського району якийсь ми дивимося. Пробивай повороти, бо я вже знаю, що робити. Ну, Бенітос. Молодець! Ну, ну! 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 Що за рататуй? Ну, хоч щось номер 3. Якщо б була б 2-0, це вже все. Якщо б не Беніто, була б тут би взагалі безпросвітня тьма для київського Динамо. Давай, давай, чмохни. Та ну, рука, рука! Що він витворяє? Диви. Є. Ой, молодець. Ну, красавчик. Якщо так динамічну камеру водити, то я скажу досить таки цікаво. Супряга где? Піди в Дашу Савіну і запитай, чи вийде супряга. Як там у Савіна на Кіпрі дрівали? А в цьому? Красава. Красава. Ой, ой, боже, боже. Рука! Рука ж була рівний вар! Чого він вар не дивиться? Чого вар не дивиться, я не розумію. Катя, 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 подсобі. Ні, ну наче було, як з цього ракурсу. Наче з цього ракурсу було. Чому? Що таке? Я не розумію, чому вар не дивиться. А де вар? А вар в Румунії. Це не центральний поєдинок, центральний верес минах. Не подивився вар, значить підказали, що все там окей. А якщо ні, то новий скандал в УПЛ. Перший тайм награлись. Та голи будуть взагалі в другому таймі, як ти думаєш? Ні. Удар. Ой. Жовта чи що? Я хотів сьогодні нормально. Я просто провтикав цей момент, Богдан каже, що там червона. Ні, Богдан каже, що можливо. А, можливо. Пенальті, Богдан каже, що було. Червона? Була. Це було. Тому що ми Динамо. Ой, вот це красава. Да в одне дай, в один дотик дай. I'm your favorite G, I think it's best, yo, yo, yo. Stop with all the grilling, I'm on jet fuel. Taking off, clear the road. Ну як? Йойкс. Іди ж річ. Ой-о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 й
wings, yeah, they suck. О, куди попало? Бля, так куди попало, нахуй? Це просто... Ні, да що происходит? Це я валю. Тільки браку, я ніколи не бачу. От реально ніколи не бачу. ПФК-су ми менше браку робили. Які ПФК-су? ПФК-су ви робили нормально. Робили вони. Вони робили. Вони свою справу робили. За 20 тисяч гривень робили. Ой, Картахена просто. Боже мій, чувак, ну це. Ну, і все. Заварюйте чайочок. Напевно, вийшов Мар'ян Швед. Удар. Дома нічого не повинна. Ой-ой-ой. Хто, Царенко нанизав? Ну. Ну. Yeah! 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 Yeah
Ласка. Кто забыл? Андрієвський? Андрієвський, или Тимчик, или Луческу, ЦСКА. Небезпечний момент. Ну скільки? Ну, секунд 5. Давай. Ух. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, нічого. It's really just the fam and my dogs. I just gotta make a call. I ain't in all the chat. Not at all. Yeah, I put that on the squad. We've been not just going hard. We on deck. Please don't make a home. Спировали просто. Ой. Я казав один. А, ставочка плюс. Ні, нормально заїхала. Ну. Я ж казав, рівна гра. Я ж Богдану казав, рівна гра, він каже, дай. Звичайно, вона рівна. Все, значить, Богдану все, прохідку на наступний раз не дістанеться.